Україну! Україна! Україна. Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Провинь бурею вітрів кавказьких! Провинь бурею вітрів кавказьких! Молитву українського націоналіста на могилі Павла Баса читає Михайло Микусь. Каже, саме її читають бійці полку Азов перед тим, як вирушити на війну. Бійцем Азову був і Павло Бас. Михайло Микусь каже, дружив із Павлом приблизно рік. Павло завжди був вірним товаришем, справжнім другом. Він різко відчував несправедливість, тому з початком російської агресії вирушив добровольцем на фронт в полк Азов. По словах хлопців, був чудовим побратимом. Вшанувати пам'ять Павла Баса прийшов і голова громадської організації «Сильна Галичина» Володимир Петришин. Кожного року ми вшановуємо наших бійців, стараємося приходити до них частіше, ніж тільки на річниці. Навіть на їхню честь ми влаштували спортивні змагання на честь Павла Баса, позивний «Фікс». Ми організували турнір з міні-футболу, вже провели цього року 6-те. Павло Бас загинув на Різдво 7 січня 2015 року під час обстрілу у селі Гранітне поблизу Маріуполя. До Тернополя тіло бійця привезли 11 січня. Попрощатися з ним тоді прийшов волонтер Роман Мельник. Я не знав особисто Павла, але знав всю його команду, з якою він разом воював, і хлопці, які приїжджали на поховання, я теж їх добре знаю, це мої побратими. От. І я згадую цей день, коли було дуже холодно, привезли Павла, була величезна кількість народу, величезна хода з прапорами, дуже було моторошно 7 років тому розуміти, що наші хлопці гинуть, по суті, у мирній країні, у мирний час. Павлові Басу було 26 років. Поховали бійця поруч із батьками. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.